Це новий УЗД-апарат, який передали у Тернопільську обласну клінічну лікарню благодійники. Його вартість – понад 5 мільйонів гривень. Про це нам розповів завідувач відділення кардіохірургії та трансплантології Володимир Мороз. За його словами, за допомогою такого обладнання зможуть проводити діагностику на серці та оцінювати результати операції на ньому. Лікар-хірург відділення кардіохірургії та трансплантології Максим Хміль показує нове обладнання. Зазвичай ми визначаємо функцію серця, інтероперційну, стан клапанів, стан серця після операції. Наприклад, є операції, які, власне, він грає дуже допоміжну роль. Наприклад, при пластиках мітрального клапана, де хірург, власне, не протезує клапан, а, власне, просто робить ніби ремонт свого клапана, він дуже важливий, тому що після операції можна оцінити, наскільки вдалося, наскільки хороший результат. І, власне, і це дуже важливо, тому що, наприклад, серце починає працювати і зразу видно результат роботи на цьому апараті. Такий УЗД-апарат єдиний в області, каже завідувач відділення кардіохірургії та трансплантології Володимир Мороз. Розповідає, з допомогою приладу щодня роблять 2-3 операції. Він пришвидшує діагностику, він і не пришвидшує операцію, він пришвидшує діагностику і повноту, глибину діагностики. Тобто ми більш точніше, з більш точнішими даними може приступати до оперативного втручання. Сучасніший апарат, тим більш точніша діагностика і можна бачити ті нюанси, які можна було пропустити на іншому апараті. Обладнання передали у лікарню благодійники американської компанії, розповів генеральний директор лікарні Василь Бліхар. На протязі тих років війни ми отримували від гуманітарного штабу, куди і поступали кошти від компанії, і розхідні матеріали, і деякі речі. Ну, таку глобальну річ, як такі обладнання, це перший раз. Чую зі слів лікарів, що покращились ці можливості, вийшли на суттєво якісний рівень. Тому приємно, що і я якусь частку в цей процес мені вийшло нести. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.